Пане прем'єр-міністре, Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Ви знаєте, і всі українці знають, наскільки сьогодні низький рівень доходів в країні, наскільки сьогодні високе безробіття. Ви самі сьогодні казали про величезну трудову імміграцію. Команда Радикальної партії наполягає на піднятті мінімальної заробітної платні до 5500 гривень, на перерахунку пенсій для військових пенсіонерів, для тих пенсіонерів, які працювали в сільській місцевості. Принципово важливо поставити завдання створення мільйона робочих місць в Україні. Це дуже амбітна мета, але альтернативи немає, якщо ми хочемо мати державу і хочемо мати суверенітет. Ця амбітна мета має бути підкріплена реальними інструментами економічного розвитку, такими як індустріальні парки, які ви включили в пріоритети законодавчих діяльності уряду, такі як створення не на папері, а реально експортно-кредитного агентства для здешевлення кредитів експортерів, прийняття в цілому «Купуй українське, плати українцям» в інтересах розвитку української економіки. Пане прем'єр-міністр, що ви, які ваші... Дякую за ваше запитання. Питання підвищення соціальних стандартів для нас є надважливим пріоритетом. І я дякую, що ми тут об'єднані. А насправді дуже важливо, щоб соціальні стандарти зростали, коли зростає національна економіка. Коли ми брали в борг і підвищували соціальні стандарти, це призводило до багатьох негативних явищ і зупинки економічного зростання. Так от, хочу сказати, що з 2007 по 2014 рік Україна запозичила 46 мільярдів доларів, які ми сьогодні з вами обслуговуємо, які ми сьогодні, по яким ми робимо повернення і платимо 130 мільярдів гривень щороку на обслуговування. Нам треба швидке економічне зростання. Той пакет законів, який ми внесли, там є і вашого авторства, в 35 законах, вони значно покращують ситуацію щодо залучення інвестицій. Але без системних змін, про які я говорив в своєму виступі, нам вряд чи вдасться зробити цей ріст незворотним. Що стосується нашої підтримки? Ми дійсно підтримуємо вітчизняного виробника. Я приведу тільки один приклад нашої програми, яку ми прийняли цієї середи, і яка була підтримана в тому числі і вашою політичною силою, і тими, хто голосував, колегами БПП, Народний фронт, всім, хто голосував за бюджет. Це питання підтримки агропромислового комплексу, який формує майже п'яту частину ВВП країни. І так, купуйте українську техніку і отримайте 25% назад вартості цієї техніки. Купуйте український посадковий матеріал і висаджуйте нові сади. І отримайте 80% компенсації вартості цього матеріалу. Отримуйте сьогодні 25-30% вартості основних фондів, коли ви будуєте ферми, молочнотоварні комплекси. Це означає, що буде зростати агропромисловий комплекс. По всій країні мають зараз розпочати будівництво нових ферм, нових комплексів, реконструкцію тих ферм, які були зруйновані. Якщо ви фермер, отримайте кредити під 1% на 5 років у національній валюті і розвивайте своє фермерство. Якщо ви невеликий фермер, отримайте 40% повернення за те, що ви купуєте українську сільхозтехніку. Я звертаюся сьогодні до всіх українців, які живуть в селі і вирощують худобу. На кожну голову ВРХ до 12 місяців уряд передбачив адресну підтримку 2,5 тисячі гривень. Будь ласка, вирощуйте в своїх домових господарствах худобу, нарощуйте поголів'я, і це буде дуже важливо для України. Ми також підтримали тих, хто займається виробництвом молока в країні. Створюйте ферми, робіть поголів'я молочне, і ми на кожну голову будемо компенсувати вже в цьому році, рішення прийняте, 1500 гривень. Ми робимо все для того, щоб розвивати національну економіку. І ми будемо раді, тому що ми разом спільно з вами, шановні колеги народні депутати, швидше приймали закони, які нам сьогодні потрібні, які входять в економічний пакет вже 33 законів в найближчим часом. І також ми дійсно прийняли, який ухвалив закон парламент і вами напрацьований, про експортно-кредитне агентство. Ми хочемо створити реальні механізми підтримки українського експорту. І зараз ми над цим працюємо. Дякую, давайте працювати далі, і ми отримаємо швидкий економічний ріст. Дякую.